Раніше те, що викликало гордість у полтавців, викликає лише сум. Парк Слави, який біля Південного вокзалу, залишився без дерев. Люди не розуміють, що відбувається, чого чекати – розгортання бізнесу чиновників або насадження нових дерев. Дмитро Ісаєнко працює в Палаці культури залізничників. 15 років ходити повз парк Слави, каже, одне задоволення. Канадський клен був головною прикрасою скверу. І завжди радував око чоловіка. Масова виробка дерев шокувала. Красива зелена зона, було уютно, особливо ранньою весною, коли розпускались дерев'я, було все красиво. Зараз взагалі не уютно і неприємно навіть підходити до площі. Галина Солодовник теж пам'ятає, як виглядав парк Слави раніше. Жінці соромно від того, у якому занепаді зараз знаходиться місто. Молодості сюди на танці були вокруг скверика маленькі кустики, о, яка була красота. Тут фонтан був, потім я робила на заводі, сюди виходили всі віддихати. Прекрасний сквер був, да? Інші полтавці теж обурені. Вважають, що не було причин для таких радикальних дій. Вирубувати півсотні дерев – це варварство. Ні, ветки не падали. Це були такі дерев'я, вони ж були низькорослі. Ветки з них не падали. Ми ніколи цього не замічали. І парк був красивий. Нам так ті дерева жалко, це вообще. Да, жалко. Конечно, що жалко. А на що вони їх повирубували? Спочатку треба теж ж посадити, були здесь хороші дерев'я. Все ж ночі посрубували. Разве це можна робити? Це варварство. Представник суспільного проєкту «Еколтава» нічого страшного у знищенні зелених насаджень біля вокзалу не бачить. Безперечно, саджати потрібно якомога більше дерев, а вирубувати менше. Та кожна рослина має свій вік. Мені здається, ця ситуація аналогічна той, як кілька років тому, там більше 10 років тому була з каштановою алеєю, коли просто дерев'я вже стали старі і їх срубили, щоб посадити нові. Ну, уже нічого не вернуть. Будемо сподіватися, що скоро полтавчані воплотять свої бажання і посадять нові дерев'я тут. Бажання еколога обіцяє виконати директор декоративних культур Олексій Харченко. За його словами, до 13 квітня на площі Слави з'явиться понад 50 молодих дерев, тож не варто панікувати. Ми вийшли на комісію, яка в місті існує щодо визначення стану зелених насаджень від себе як відповідальних осіб, винесли пропозиції щодо їх видалення. Нас комісія вийшла, тобто погодила видалення, і ми заклали відповідно у план лісняних посадок відновлення зелених насаджень на даному об'єкті, але вже трошки іншими видами зелених насаджень. Тобто зараз там планується липа, береза і клен круглолисний. Чутки щодо будівництва на цьому місці автостоянок, ринків і торгівельних центрів Олексій Харченко спростував. Тож маємо нагоду у вівторок перевірити правдивість його слів.